Туристи називають Свомогія маленькими Альпами Миколаївщини. Місцина розкинулася на березі Південного Бугу. Сюди приїжджають любителі природи та активного відпочинку. Найбільшою популярністю користується рафтинг – сплав по річці на надувних човнах. За словами директора Національного парку «Бузький Гард», до складу якого входить і місцевість Мигія, Владислава Артамонова, щороку близько 45 тисяч людей приїжджають саме заради рафтингу. Вартість такої розваги – від 200 гривень, залежно від маршруту. Перед цим для рафтерів проводять інструктаж. Розповідають, в якому положенні треба сидіти та як тримати весло, щоб під час проходження порогів не випасти з човна. Страшно, тому що коли швидка вода і коли якісь скелі навколо, то трошечки відчуття небезпеки таке є. Але хочеться гарних, приємних відчуттів, гарного старту і гарного фінішу. Для тих, хто хоче зупинитися на відпочинок у Мигії з ночівлею, тут працюють 8 готелей. Номер коштуватиме від 400 гривень. Ще є 3 кемпінги, де можна заночувати у палаці чи шатрі серед природи. Вартість – від 150 гривень. Тут розташовані у нас палатки звичайні і бігвани такі, або шатрі з ковроліном, з лампою, з розеткою, з чайничком і м'яка безкаркасна мебель. Комфортно поміщається 4 людини. Незалежно, скільки проживає один чи дві людини, коштує 1000 гривень на добу. На території є туалети, душ, зона відпочинку та польова кухня. Я приїжджаю сюди не перший рік. В цьому році вже втретє з сином і його друзями вирішили відзначити день народження тут. Умови дуже шикарні. Зняли 2 шатра. Кухня незрівняна, дуже смачно. Ціни абсолютно доступні і по кухні, і по відпочинку, і рафтинг, розваги на озері. Сапи та катамарани – все доступно. Я навіть можу сказати, що дешевше, ніж в Одесі. А це Родонове озеро з бірюзовою водою. Затоплений гранітний кар'єр став місцем відпочинку для туристів з різних регіонів України. Тут зробили оглядовий майданчик. Ще декілька років тому тут було техногенне сміттєзвалище. У 2017 році місцеві волонтери зробили оглядовий майданчик. Локація абсолютно безкоштовна. Щороку тут проходять близько 120 тисяч туристів. Вони його відвідують, заїжджають, зробили селфі, поїхали далі. Дехто може тут скористатися послугами зіплайну, дехто може скористатися, там, випити чай, каву і так далі. Для любителів екстриму тут облаштували тролей. Зі швидкістю 120 км на годину охочі дувають 470 метрів над озером. Дуже круто, не дуже страшно, красиво, гарний політ, дух захоплює. 3, 2, 1, поїхали. Це Арбузинський каньйон, який входить до складу природного парку «Бузький Гард». Його протяжність 5 кілометрів, розташований між річкою Мертвовод та Трикрацьким лісом. Тут немає гострих скель, лише круглі валуни. Для туристів тут зроблені екостежки, вздовж яких ростуть різноманітні квіти та кущі. А це Актовський. Його ще називають «Долиною диявола». Тут зупиняються туристи з наметами, влаштовують ночівлю з багаття просто неба. Приїхали на каньйони родини Андрушків та Маслюків зі Львова. Приїжджають на Миколаївщину втретє. Кажуть, все подобається, окрім доріг, де ніде їх просто немає. Родини розробили власний туристичний прапор. Дизайн придумала моя дочка, а вже роздрукували ми практично за кілька годин до того, як мали вже виїжджати. Що це для вас символізує? Наші дві сині палатки. Дві сині палатки, ночівлю, так як і місяць, дерева, хвойні і такі, так як в Україні такі дерева. Мені, наприклад, подобається найбільше в цьому місці те, що це є свобода. Що ти можеш тут хоч кричи, хоч співай, хоч слухай тишину, але ми тішимося, що ми всі разом цією родиною, хоч у нас бувають негаразди в подорожі, але ми всі все одно, як би ми хотіли, ми всі разом збираємося вечором біля нашого багаття. Для збільшення кількості туристів Миколаївська обласна державна адміністрація зараз розробляє тури вихідного дня. Цьогоріч на програму розвитку туризму Миколаївської області було спрямовано 1 мільйон 670 тисяч гривень.
туризмі дуже швидкі гроші, дуже швидка окупність. Тому я вважаю, що чим швидше буде приділятися увага на розвиток туризму, вона на сьогодні є, але цих коштів недостатньо для того, щоб, так знаєте, повноцінно розвернути гарну діяльність розвитку туризму. І ми про це говоримо. Я думаю, що у нас слідуючий рік там передбачають збільшення, і ми вже будемо більш підготовлені. Тому Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.